Ворожили на коноплях, кусали калиту та оправлялися з різними видами козацької зброї. У музеї Гончара у Києві провели традиційні андріївські вечорниці. Як усе було, розкаже Марина Анціфорова. Вправи на палицях, батогах і шаблях. На вечорницях хлопці показують прийоми, які здавна використовували козаки в бою. Після боїв можна й розважитися гопаком. Танцюрист Руслан Аншаков каже, гарно його вшкварити в данину могли тільки силачі. Український танець гопак, він насправді важкий танець, козаки його використовували під час боїв, а зараз він потребує досить великої підготовки насправді. Фізична підготовка, дуже багато низової техніки, стрибкової техніки, вона дуже різноманітна просто. Кульмінація на андріївських вечорницях – калита, верхи на рогачі. У дівчат напередодні Андрія свої забави. Вони ворожать на ім'я судженого. Один із способів – на коноплях. Ще можна на випередки прокласти дорогу з чобітків. Чи буде на порозі, та першою піде під вінець. Випробувала долю і Наталка Карпа. Зараз майже в кожному гардеробі українця є вишиванка. Майже кожен українець знає досконало текст гімну. Сьогодні ми зібралися всі в музеї Гончара і справді дуже гарно проводимо цей час, не просто розважаючись, але й з тим, що ми пам'ятаємо ці традиції. Це не можна уявити українські вечорниці без хлопців, без дівчат. Тому що якщо ми, науковці, говоримо про це, які мають бути звичаї, то хлопці і дівчата – це ті, які продовжать ці звичаї. Такі вечорниці у музеї проводять у 10-те. Відзначатимуть тут і Миколая та Різдво. Марина Анціфорова, Андрій Радченко. Новини на Першому.